У Дніпрі вмерло озеро. Це сталося у садовому товаристві «Зелена долина», що поблизу Новокличківського кладовища. Кілька тижнів тому хтось скинув у водойму нечистоти. Такі здогадки місцевих. Після того в озері загинули риба та черепахи. Поруч з водоймою знаходили навіть мертвих птахів. Про причини екологічного лиха – Олександр Тущенко. Півтора тижні тому люди приходили сюди відпочити, цілими родинами поплавати, подивитись на качок та черепах. Але зараз тут стоїть невтримний сморід, який розповсюджується на десятки метрів навколо, а поруч стоять садиби людей. Будинок Вікторії у кількох метрах від озера. Дзеркально чиста вода, багато риби та чудовий краєвид. Та зараз, каже жінка, це лише в спогадах та на фото й відео в телефоні. Йшла на роботу, на углу озера услышала отчетливий запах каналізації, остановилась, увидела много мертвої риби, лягушки, черепахи. Ну, на сьогодні живої в озері – це тільки утки, то удивительно. Ці кадри Вікторія зробила того дня. Відтоді ця картина тепер щодня перед її вікнами. Все, що може зробити жінка, це рятувати вцілілих качок. Я їх кормлю зерном в надіжді, що вони не будуть їсти те, що знаходиться в озері. У експерта з екологічної безпеки Максима Сороки вже з перших хвилин перебування поблизу водойми прогнози невтішні. Вже можу сказати, що відчувається виражений запах фекальної маси. Еколог Максим бере пробу води, дістає тест-систему та колби зі своєї валізи. І після 20 хвилин хімічних реакцій дає висновок. Це органічна речовина, яка утворила дуже стійкий колоїд разом з водою, миттєво поглинула весь кисень. І вже впродовж 2 тижнів в цьому озері досі спостерігається нульовий, нульовий рівень кисню. Місцеві намагаються розібратись, що ж сталося. Хтось бачив поряд з водоймою асенізаторську машину, інші підозрюють, що через старі комунікації злили нечистоти. Старі комунікації, які старожили, розказували, що зі землі залишилися ще металічні труби, вони розворовані. Что где-нибудь это секретное местечко, куда вот или санизаторы сливаются, или какая-нибудь организация близлежащая сделала тихонечко врезку в эту систему и сливает сюда периодически. У Анатолія особисті рахунки з тими, хто злив нечистоти в озеро. Тут загинула черепашка, яку він випустив на волю півроку тому. Несла птица, которая здесь поймала, совсем махненько, он буквально вот, не знаю, там с рублевую гривневую монетку. Коты его подобрали, притащили нам в постель. Думали детворе дать, чтобы они его выращивали. А потом поняли, что лучше будет, если мы в естественную среду. Тем более, что мы знали, что здесь в озере водятся черепахи. У пошуках причин отруєння озера Анатолій звернувся до Державної екологічної інспекції Придніпровського округу. Представники служби відреагували, приїхали та взяли зразки води та ґрунту. Про результати дослідження в Державній екологічній інспекції Придніпровського округу нам погодились повідомити листом, зміст якого зрозуміло лише для фахівця. Ось що тут написано. Концентрація розчинного кисню в воді становить 3,89 мг на дециметр квадратний, при нормі ГДК більше 4. БСК-5 – 5,61, при нормі ГДК 4,51. Азотамонійний – 6,47, при нормі ГДК 2. Таку ж відповідь отримали й мешканці Зеленої долини. Відповіддю незадоволені. Вони планують зібрати гроші та провести аналізи в приватній лабораторії. Кажуть, будуть боротись за своє озеро, бо лишилося не лише місце відпочинку, а й джерела поливу городів. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».